Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника «Поділля Центр». Випуск новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Коротко про головні події дня. Сьогодні в Україні згадують День кримсько-татарського опору російській окупації. Травмованих у дорожньо-транспортній пригоді, що сталося сьогодні в Хмельницькому на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та будівельників, немає. Підвищений курс військового навчання за класифікацією НАТО відбувається у Хмельницькому. П'яту річницю кримського опору відзначає Україна. В той час, коли в 2014-му кримські парламентарі готували звернення до Путіна з проханням приєднати півострів до Росії, біля будівлі Верховної Ради Криму збиралися на мітинг люди, їх було більше 10 тисяч. Переважно це кримські татари. Вони вийшли, щоб протистояти російським окупантам і їхнім поплічникам. Це мав бути мирний мітинг, та поряд зібрався ще один з прихильників Росії та представників руху «Руське єдинство» на чолі з Сергієм Аксьоновим. Чим усе обернулося, нагадають мої колеги. Максим Осадчук, учасник проукраїнського мітингу під парламентом Автономної Республіки Крим, згадує події 26 лютого 2014-го. Я пам'ятаю, як до нас увірвався на заняття завуч і каже: «Максиме Максимовичу, розпускайте студентів. У центрі щось нестабільне, протистояння». Я приїхав тоді на площу, орієнтувався на червоно-чорний прапор. Цікаво, що він був на одному дривку з прапором кримських татар, з прапором Меджлісу. І це символізувало єдність проукраїнських сил. Пропустіть врачей! Говорили про те, що нам не потрібні ці зіткнення. Говорили про те, що нам не потрібні ці сутички, просили розійтися, зробити коридор, не допустити зіткнень із тими, хто має іншу думку. Ці провокатори підбурювали, щоб мирний мітинг перейшов у силову фазу. У хід пішли газові балончики і палиці. Депутати ж у цей час оголошують початок позачергової сесії. Міліція покидає площу. Протилежні сторони зійшлися лице в лице. Сутички наростають. Протистояння триває близько півгодини. О пів на четверту проукраїнські мітингарі витісняють проросійських із внутрішнього двору парламенту Криму. Журналіст Стас Юрченко розповів, як мітингарі покидали площу. Коли мітинг закінчився, у всієї його проукраїнської частини було відчуття перемоги, бо вони прийшли туди, щоб чогось не допустити. І не допустили. Саме тому наступного дня, 27 лютого, був шок, дисонанс. Побачити не тільки порожню площу перед Верховною Радою, а й російські прапори там. Люди пішли з відчуттям перемоги, а вранці прокинулися вже в іншій країні. 27 лютого озброєні люди без розпізнавальних знаків захопили адміністративні будівлі автономії. Місцеві депутати затвердили рішення про референдум щодо приєднання півострова до Росії. Цього дня покладено початок російської агресії на півострові. Слідчі прокуратури Автономної Республіки Крим встановили, внаслідок сутичок під кримським парламентом 16 людей зазнали ушкоджень, двоє загинули. Травмованих у дорожньо-транспортній пригоді, що сталося сьогодні у Хмельницькому на перехресті вулиць Проскурівського підпілля та будівельників, немає. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, учасники ДТП від госпіталізації відмовилися. О 12:30 на місце події виїхала і наша знімальна група. Виклик про аварію екіпаж патрульної поліції отримав о 10-й годині ранку, розповідає інспектор патрульної поліції лейтенант Михайло Буденко. Прибувши на місце події, виявили два транспортних засоби, а саме БМВ-316 та транспортний засіб «Кіасід». Як виявилося пізніше, один з транспортних засобів їхав прямо, інший повертав ліворуч з вулиці Проскурівського підпілля на вулицю Будівельників, внаслідок чого і сталася дорожньо-транспортна пригода. Обох учасників ДТП оглянули лікарі карети швидкої допомоги. Від госпіталізації вони відмовилися, оскільки не потребують медичної допомоги, каже Михайло Буденко. На місці працює патрульна поліція, екіпаж 152, відскладаються відповідні матеріали, будуть передані до суду. Все. Яка стаття інкримінується? Стаття 124 Кодексу України про адмінправопорушення, а саме порушення проїзду регульованих перехрестів. Пункт правил 16.6. Складений патрульними протокол підписав тільки один з водіїв, інший відмовився. Про це повідомив лейтенант патрульної поліції Михайло Буденко. За його словами, винуватцю ДТП загрожує штраф у розмірі 340 гривень. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Підвищений курс військових навчань за класифікацією НАТО відбувається у Хмельницькому. На базі військової частини спеціального призначення, що в обласному центрі, іноземні інструктори тренують спеців. Як усе відбувається, бачила Тетяна Ворожцова.
Це заняття зі спеціальної розвідки із виявлення противника та вогневих точок. Під час них хмельницькі бійці сил спеціальних операцій підсвіщують бойовий вишкіл. Військовослужбовець із позивним «Дунай» каже, випробовують сили у різних ситуаціях. Це і тактика, і орієнтування на місцевості, і способи переміщення вогневими заняттями, тобто стрільбою, виявлення, так як сьогодні у нас виявлення противника, замаскованих їхніх точок, маскування самих розвідників на різних місцевостях, тобто і на відкритій місцевості, і в лісовій місцевості, і на сьогодні навіть помічається. Ці заняття проводять інструктори НАТО. Іноземна тактика значно відрізняється від української, каже боєць сил спеціальних операцій із позивним «Дунай». Різниця в усьому. Наші нормативи навіть при переміщенні наших військ, їхніх військ, дуже відрізняються. Навіть способи дій в різних місцевостях, неважно, чи це буде лісиста місцевість, чи це буде відкрита місцевість, дуже відрізняється, наша і їхня. Навіть положені бійців, підтримки, груп. Серед учасників навчання – бійці, які проходили такий курс раніше. Здобуті знання вдалося застосувати у зоні проведення операції об'єднаних сил, каже боєць «Дунай». Це кіл-хаус, так називаємо штурм будинку, робота по зданням, робота в жилих масивах, робота в самих приміщеннях. Те, що, в принципі, нам бракує. Після закінчення одних із курсів, одна з групи була проведена ООС, і з певністю використовувала навики. Підвищений курс за класифікацією НАТО є обов'язковим для всіх бійців сил спеціальних операцій, каже інструктор сил спеціальних операцій із позивним «Грек». За його словами, навчання допомагає військовим освоїти новітню тактику. За певний період часу, скільки розвивалися Збройні сили України, на жаль, так сложилося, що наша тактика є застарілою. І наші колеги, які преподають зараз на дванадцяті курси, більш новітню тактику, яку можна використовувати проти нашого ворога. Викладають військовослужбовцям курс українською та англійською, каже інструктор з позивним «Грек». Багато що значить це бар'єр мовний, тому що в основному преподається у нас нашими колегами, це англійська мова, і не завжди перекладач може дослівно перевести вимоги інструктора. Також на бійців чекають дії в міській місцевості та вогнева підготовка. Протягом 3 днів учасники навчання складатимуть заліки на базі одного з центрів спеціального призначення. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Міський етап змагань з легкої атлетики відбувся в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3 у Хмельницькому. Участь у них взяли учні 32 шкіл. З них у фінал прийшло 6. Деталі у сюжеті Вікторії Зелінської. Першими у фіналі естафету біжать команда «Орел» з Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 6 та команда «Фіолетові» з НВК номер 4. Перемога дісталась останнім. Ми тільки що прийшли естафету, вона мені дуже понравилась. Чим сподобалось? Ми мали чим швидше занести палку своєму супернику, і він має командиру своєму передати палку. Участь у змаганнях беруть вихованці шкіл Хмельницького 2007 року народження і молодші, розповідає директор міського центру з роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. На групових етапах проводили хрестик, метання диску в ціль, багатоскок, метання спису і естафета. На фінальному етапі ми змінили одну праву хрестик за нею. Зараз питання штовхання набивного м'яча, мета штовхання ядра майже. Гравець команди «Орел» навчально-виховного комплексу номер 6 Анастасія Дроздова у фіналі, крім естафети, метала спис та диск. Спортсменка каже, перед змаганнями хвилювалась. Мені сподобалося, бо кидати спис – це дуже легко і я вмію дуже далеко. 11-річний Нікіта Шевчук виконував всі вправи на змаганнях. Найбільше сподобалось метати диск. Хлопець розповідає, як з командою готувались до змагань. Між класами
Ми між класами робили різні естафети і перемагали. За словами Олексія Янчука, переможці міського етапу з легкої атлетики представлятимуть Хмельницький на західноукраїнській лізі в Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. На цьому ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі в ефірі каналу Поділля, Центр.